Прогноз погоди на середу, 1 лютого. Схід сонця – 7 година 14 хвилин. Захід – 16 година 57 хвилин. Місяць у Овні – 6 місячна доба. За народним календарем 1 лютого відзначається День пам'яті преподобного Макарія Великого. Якщо на Макарія була ясна погода чи капало істріхи, то очікували ранню весну. А ось якщо ввечері на небі було багато зірок, то зима ще довго обіцяла протриматись. Якщо на Макарія кружляла за метіль, вірили, що така погода затягнеться. Також цей день називали громовицею, бо саме сьогодні в природі можлива була гроза. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 19,8 в Миколаєві був зафіксований у 2012 році, а найвищий – плюс 10,4 у 2002 році. А ось якою буде погода 1 лютого – дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру 1 лютого 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність. Без істотних опадів. На дорогах слизько. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 771 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря підвищуватиметься 80%. В Миколаєві нічна температура мінус 9 градусів, а в день плюс 4 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується від 7 до 11 градусів морозу. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 3, плюс 5 градусів. Це був прогноз погоди.